Ламікон дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Коли підвищать податки та що вже вдалося літакам F-16 в Україні? Про це і не тільки сьогодні в ТСН. Підпишіться на наш YouTube, дивіться ефір, обов'язково коментуйте теми, які вас зацікавили. Ну а ось про що також розкажемо у наступні півгодини. Касетними боєприпасами по енергосистемі. Чому Росія змінила тактику своїх ударів? І в яких регіонах через завдані руйнування не буде ані світла, ані графіків знеструмлення? Пошуки людей під завалами. Неможливо було вижити, бо дуже тяжкі травми, відірвані конечності. Як у Кривому Розі росіяни поцілили ракетою по готелю, а в Запоріжжі вбивали цивільних дронами. Копчене, солене чи, може, генеральське? Сало їдять кожен день люди. Таке сало, як у нас, його ж нема ніде. У день сала ТСН розкаже, як же правильно обирати український делікатес. І чи може він бути корисним та навіть дієтичним. В Україні запроваджено екстрені вимкнення електроенергії, світла не буде, але графіки знеструмлень не діятимуть у столиці, а також у Київській, Дніпропетровській, Одеській і Донецькій областях. Відповідне розпорядження дало Укренерго через складну ситуацію в енергосистемі. Суворі обмеження енергопостачання повернулися після вчорашньої масованої російської атаки на українську інфраструктуру. Раніше Укренерго попереджало, що у вівторок без електрики одночасно може бути від 50 до 70% населення. Енергетики працюють, щоб якомога швидше повернути світло в домівки. 5 крилатих ракет Х-101 та 60 шахедів збили цієї ночі українські захисники неба. Загалом по Україні ворог запустив 81 ударний безпілотник і 10 ракет. Упродовж усієї ночі ворожі дрони збивали в Херсонській, Миколаївській, Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Київській, Черкаській, Вінницькій, Хмельницькій, а також Тернопільській областях. Зокрема, лише на Хмельниччині вночі збили 8 ворожих цілей. Від уламків спалахнули 2 приватні будинки. Контузію дістав чоловік, який проживає в одному з них. Це була вже друга доба масштабних обстрілів. У понеділок Україну атакували щонайменше 127 ракет та 109 безпілотників. Росія укотре змінила тактику обстрілів українських енергетичних об'єктів, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на форумі, що триває у Києві. До вже звичних атак безпілотників на трансформаторні підстанції окупант додав іще й ракети. Учора вперше використали, зокрема, ракети з касетними боєприпасами. Утім, бажаного ефекту, кажуть в уряді, це росіянам не принесло. Ще раніше держава вжила комплекс заходів, щоб убезпечити об'єкти енергетики. Це захисні споруди та антидроновий захист. І напередодні чимало цих систем таки допомогли зберегти енергосистему. Разом із тим, часткових руйнувань подекуди таки завдано, тому уряд, Міненерго та Укренерго максимально швидко намагаються долати наслідки обстрілів. Вчора це були десятки ракет, які ми атакували підстанції. Ми з десятків ударів вчора втратили дуже невелику кількість нашого обладнання завдяки першому і другому рівню захисту. Окрім цього, були розроблені експериментальні проекти щодо третього рівню захисту. Це величезні споруди, які мали би накривати там розмір підстанцій приблизно там в розмірі 3 футбольних полів. Вони надзвичайно дороговартісті і до цього часу ще не зрозуміла їхня економічна доцільність. Рятувальна операція досі триває в Кривому Розі. На Дніпропетровщині надзвичайники розбирають завали готелю, зруйнованого російською ракетою. Під руїнами можуть бути щонайменше 2 пожильців. Балістикою окупанти поцілили по споруді в середмісті близько опівночі. 2 людей загинули відразу, 5 поранені. Анастасія Невірна розкаже докладніше. Руїни замість готелю одного з найвідоміших у Кривому Розі. Близько опівночі по ньому прилетіла російська ракета. 2 чоловік і жінка загинули одразу. Кілька пожильців опинились під завалами. На світанку рятувальники змогли звільнити з-під руїн 43-річну жінку. Все, мужики, все. Все, все, хорошо.
Під уламками готелю вона провела кілька годин, сильно травмована, однак притомна. Після 4 години праці ми знайшли дівчину на 4-му поверсі. Вона була під завалом 4 години. І ми її достали, вона була не дуже в тяжкому стані, але ми її стан нормалізували і зробили все, щоб вона зараз в лікарні нормально почувалася. Віктор зі своєю командою працюють тут відночі, допомагають рятувальникам шукати людей під завалами, надають медичну допомогу. Після 1-ї години ми знайшли два тіла. Неможливо було вижити, бо дуже тяжкі травми, відірвані конечності. До пошуків долучили кінологів із собаками. Кажуть, руйнування дуже складні. Важко працювати і людям, і тваринам. Дуже складний завал, дуже складний по пересуванню і дуже складний по складу пилі. Тобто тут є сховата. І наші собаки тільки день тому приїхали з Краматорську, саме вони допомогли знайти там тіло, яке шукали багато годин. На місці ракетної атаки працює важка техніка, також рятувальники вручну розбирають завали. А навпроти готелю співробітники намагаються хоч якось привести до ладу розтрощене приміщення ресторану. Вся наша команда і ми всі дружненько наводимо лад. Ми вже з 12-ї години запускаємо доставку. Так, тому що треба, бо ми знаємо, що у людей є потреба в нас. А я думаю, що з завтрашнього дня ми вже одну частину залу запустимо. У лікарні залишаються 2 людей. Жінка, яку знайшли під уламками, у тяжкому стані в реанімації. 37-річний чоловік, якого витягли одразу після прильоту, у стані середньої тяжкості. Прогнози позитивні, кажуть лікарі. Однак найближчі кілька тижнів поранені проведуть у медзакладі. Ще 3 постраждалих після надання допомоги вже вдома. Це вибухові травми. І це переважно забої та ссадна, порізи декількох частин тіла. Окрім готелю, пошкоджені 4 багатоповерхівки, 6 магазинів та 8 автівок. 28 серпня у Кривому Розі – день жалоби. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+1. Триденну жалобу оголосили в Машівській громаді на Полтавщині. Там в лікарні померли 3 чоловіків, що напередодні дістали поранення під час російської атаки на промисловий об'єкт. І ще 2 їхніх колег в лікарні в тяжкому стані. На Харківщині 1 загиблий і 8 поранених у Богодухові. Серед них 15-річний хлопець і його вагітна сестра. Зранку окупанти поцілили коло зупинки громадського транспорту та по об'єкту інфраструктури, а вночі ракетою вдарили по Андріївці. Там 4 поранених. Крім того, в Богуславці та Куп'янську-Вузловому через обстріли загорілися машини та людські оселі. Загибли і 7 поранених сьогодні на Херсонщині в селі Садове. На власному подвір'ї загинув 65-річний чоловік. 2 селян в Новоолександрівці, житель Херсона та сільський голова Понятівки постраждали від вибухівки, яку ворог скидав із дронів. 20 поранених унаслідок російських атак на Сумщині. Загарбники завдали по області понад 2,5 сотень ударів. Пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівки, дитячий садок. Також руйнувань зазнали підприємство та об'єкти інфраструктури. 65-річного жителя Марганця вбили росіяни на Дніпропетровщині. Місто обстріляли з градів. Один зі снарядів зруйнував гараж, де якраз перебував чоловік. 12-річний хлопчик поранений під час ракетної атаки на Старокостянтинів. Це Хмельниччина. Його вже прооперували. Постраждав і дорослий чоловік. У місті пошкоджено 10 хат, 2 геть зруйновані. А от Донеччина витримала за добу майже 3000 атак. Костянтинівку окупанти обстріляли з артилерії, поранили місцевого жителя. На Покровськ скинули 1,5 тонну авіабомбу, поцілили в промисловий об'єкт та пошкодили газогін. У Щуровому смерчами зруйнували базу відпочинку. Уже до 3 зросла кількість загиблих у Запоріжжі. У лікарні померла 86-річна жінка, яка зазнала тяжких опіків під час нічної атаки дронів. Загалом поранених 6, унаслідок прильотів потрощено вікна в майже 20 багатоповерхівках. Побито понад 40 приватних будинків, 1 оселя на 2 господарів вигоріла вщент. Кіра Овес знає більше подробиць. Ми зараз на місці ворожого влучання. Росіяни поцілили по приватному сектору у Запоріжжя. Тут стоїть ядучий запах гару. Від будинку на 2 господарів майже нічого не залишилось.
У цій оселі загинув 61-річний Олександр. За життя його 86-річної матері боролися лікарі, але опіки виявилися занадто тяжкими. Доставлена була вкрай важкому стані, ушпиталена у відділення термічної травми, але, на жаль, попри всі зусилля медиків, нам не вдалося врятувати її життя. Утром позвонила 6 часов, тишина, думаю, не може бути, що брат не відповідає, і мама не відповідає, такого не може бути. А потім дочка позвонила, сказала. Поруч у цій хаті на двох господарів загинула літня жінка. Сусідній будинок пані Тетяни теж постраждав від ворожого дрона. Її чоловіка поранило, він у лікарні. Коли тільки пройшов взрив, то тільки там стекла і штукатурка на нього посипалась, ну і там рама його придавила. Приїхали пожарні, почали гасити. Ну так як все время шахеди літали, якщо б можна було одразу, вони швидко погасили. А так як ці шахеди літали над нами, то вони в укриття уходили. Спочатку я услышав, як мопед летів, потім як його збивали, і удар. Хорошо, я був в кімнаті, де вікна в іншу сторону виходили. За кілька вулиць від цієї також поцілив російський дрон. У пані Олени вщент зруйновано майстерню, яку збудували разом із чоловіком. Тут виготовляли меблі. Наше хобі – меблі з поддону, меблі з вторсир'я. Відбудуємо. Найголовніше, щоб Рашка, яка це не до страна, не до народ, розвалились. Один з уламків зачепив жінці руку. Отримавши медичну допомогу від госпіталізації, вона відмовилась. У стаціонарі залишається один чоловік. Його стан стабільний. Російські дрони пошкодили більше 40 приватних будинків. Люди розбирають завали, затуляти діри у дахах та вікнах допомагають і волонтери. Не одного цілого вікна все побили. Дах, шифер позлітав. Вробили все, що можна. Вибуховими хвилями у місті також потрощено 19 багатоповерхівок. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1. Майже по 300 російських окупантів щодня ліквідовують українські захисники на Покровському напрямку. Щодоби там відбувається понад півсотні зіткнень, розповів головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Ворог використовує перевагу у живій силі і техніці, намагається порушити логістичні маршрути сил оборони і захопити всю Донеччину. Навіть Курська операція не змусила окупанта відтягнути резерви з цього напрямку. Там зараз найбоєздатніші підрозділи росіян, які вони постійно посилюють. Свої найкращі бригади тримає там і Україна, і намагається стабілізувати ситуацію, зазначив Сирський. Розповів головком і про ситуацію на Курщині. За його словами, Україна контролює там 1294 квадратних кілометри території та сотню населених пунктів. Суттєво поповнено обмінний фонд. У полон взяли 594 російських військовослужбовців. Також ворог вимушено перетягує резерви на цей відтинок, перекинув туди вже 30 тисяч солдатів. Противник використовує свою перевагу в живій силі, озброєнні військової техніці, активно засуває артилерію і авіацію, використовує бронетехніку, але ж в цілому наступальні дії ведуться штурмовими групами піхоти. Намагається влити ділянкою автомобільної дороги Константинівка-Покровськ, чим він намагається порушити логістичне сполучення сил оборони. Однак ворог просувається дуже дорогою ціною. Сили оборони роблять все можливе, щоб зупинити його просування. Курська операція, ситуація на Сході, куди ще можуть піти Збройні Сили України, чи можливі перемовини з Росією, та що вже зробили винищувачі F-16 в Україні. Майже дві години президент Володимир Зеленський відповідав на запитання журналістів. Найцікавіші із цитат президента ми вибрали далі. Вузьке коло людей знало про цю операцію, і тому в операції є успіх. Передусім, окупація Харківщини зупинена. Ми мали інформацію щодо створення буферних зон на Харківщині, а потім на півночі не знали конкретик. Курська операція вирішила питання не окупації Сумщини і не окупації Чернігівщини. Мало того, розбила велику кількість військ. Операція почала показувати російському суспільству, що Путіну важливіше захопити місто, про яке він ніколи не чув, в Україні. Просто потішити свої амбіції.
ніж захистити свої території. Мені здається, багато речей ця операція ще відкриває про реальні плани Путіна. Тобто, в принципі, історія з наративом, що він захищає якесь руськомовне населення на території України, ну, зруйновано. Він нікого не захищає, всі це бачать, і його завдання – знищити нас. І він зараз цією операцією, він, мені здається, відповідає на це питання. Їх місія на сході нашої держави – окупація, повна окупація Донбасу. Наше завдання – не дати цю можливість. І щоб вони постійно обіцяли своєму суспільству це зробити і постійно переносили терміни. І це наше завдання на сході держави – стабілізувати ситуацію. Бо для стабілізації ситуації їм прийдеться тримати найпотужніші свої бригади там. Це дуже важливо. Це також етап інших дій Збройних сил України. І про посилення Покровська постійно говоримо. Різні укріплення. Підготовлені люди. Збільшилась кількість людей, які почали готуватися. Це факт. Це дуже допоможе хлопцям мати якісь ротації. 230 ударів було, система захисту спрацювала, але тим не менш є серйозні пошкодження нашої енергосистеми. Борються професійні люди, борються наші енергетики. Я їм дуже вдячний, і ДСНСникам. Ви бачите, що навіть не закінчується тривога, а вже їдуть, ризикуючи своїм життям для того, щоб у людей було світло. Що стосується захисту, захист різний. Різнорівневий, ми цим займаємось, займається Міністерство інфраструктури, займаються Міністерство оборони, займаються Укренерго. Що стосується деталей щодо руйнувань гідроелектростанції або іншого, ну, чесно кажучи, я в цілому не дуже люблю енергопіар. Коли ворог знає, яких конкретно пошкоджень він завдав, в якому стані дуже серйозні ті чи інші наші споруди, і що ми там зараз робимо, хай це буде в тиші. Під час останньої великої атаки росіян ми за допомогою F-16 збили деякі ракети. Я не можу розголошувати кількість, але таке є. F-16 – це дуже хороший результат співпраці з партнерами. Чимало про це говорили раніше. Звісно, їх не так багато і нам ще потрібно готувати пілотів, але я дякую партнерам, що надали ці F-16. З Путіним не те, що компроміси. З Путіним, в принципі, діалог на сьогодні порожній. Він беззмістовний, бо він не хоче закінчення війни дипломатично. Що стосується представників Російської Федерації на другому саміті миру, це бажання всіх країн. Вони вважають, що таким чином може бути шанс закінчення війни. Тому ми і хотіли, щоб на першому саміті їх присутності не було. І нам вдалося це зробити. Зібрати країни без представників Росії непросто. Але тим не менш, ми зібрали велику кількість країн і інституцій, більше 100. Я вважаю, що це було дуже важливо і успішно. І ми підготуємо план, і представники Росії, якщо вони будуть хотіти бути присутніми на другому саміті, вони будуть присутніми. Інакше ми можемо втратити на другому саміті велику кількість країн. Не буду говорити про нестандартні наші кроки і продовження Курської операції. Безумовно, не маю на це права, тому що нам потрібно, нам успіх потрібен дуже сильно. Зменшити втрати дуже сильно, стабілізувати ситуацію на Сході дуже сильно. І все це вимагає часу, і все це вимагає сил, енергії. Дякую.
За втечу нардепа Дмитрука мають знайти конкретного відповідального. Володимир Зеленський провів нараду з керівниками правоохоронних органів і дав розпорядження щоразу знаходити винних, які допустили незаконний перетин державного рубежу. Депутат Артем Дмитрук 24 серпня утік з України. Про це повідомили в ДБР. Лише після втечі йому висунули підозру за інцидентами з нападами на правоохоронця та військового в Одесі та Києві, що трапилися рік та 2 роки тому. Максимальне покарання за усіма статтями – 7 років тюрми. Своєю чергою в офісі генпрокурора певні, Дмитруку допомагали, тому слідство має встановити усіх можливих спільників нардепа. Поліціянти вже встановили місце перебування Дмитрука. Він подорожує різними країнами. Народний обранець іще має час добровільно повернутися і прийти на допит у четвер. Якщо ж ні, його оголосять в міжнародний розшук. У нього ще є можливість з'явитися на допит слідчого в установлені дати. Це четвер і п'ятниця. Це озвучено нами. Шановний народний депутат, поверніться в Україну і прийдіть до слідчого. В іншому випадку, якщо він не з'явиться, є певні механізми, які ми застосовуємо, це звернення до суду з певним запобіжним заходом, це оголошення в розшук і це запит на екстрадицію. Тримання під вартою не скасовано. Печерський суд Києва задовільнив клопотання слідства про подовження запобіжного заходу бізнесмену Ігорю Коломойському у справі про нібито замовне вбивство. Йдеться про подію, що сталося 21 рік тому в Криму. Напад на місцевого адвоката Сергія Карпенка. Нападників тоді затримали, вони відбули покарання. Слідство закидало їм зв'язок з Коломойським, проте суд визнав його непричетним. Цю справу слухали і в суді Лондона, де так само бізнесмен мене визнали непричетним до побиття. Провадження знову підняли з архівів торік влітку. В один день із справою про буцімто зникнення готівки з банку «Приват». За цією справою бізнесмен сидить у СІЗО з 2 вересня минулого року. У суді адвокати Коломойського вкотре заявили про непричетність свого клієнта до нападу. У чинній постанові за 2004 рік було встановлено відсутність складу злочину, а також про те, що провадження мало би бути закритим через закінчення строків давності. Та просили відмовити прокуратурі в подовженні запобіжного заходу. За словами адвокатів, у справі є свідчення особи, яка не була учасником тих подій, а сам потерпілий дає свідчення, що суперечить одне одному. Суд запобіжний захід подовжив терміном на 60 діб. Адвокати Коломойського заявили, що подаватимуть апеляцію. Сторона захисту, звісно, що буде оскаржувати цей запобіжний захід, враховуючи те, що запобіжний захід по першому провадженню, БЕПовському так званому провадженні, він спливає 2 вересня. Сьогодні подали клопотання в Бюро економічної безпеки про зміну запобіжного заходу на більш м'які на заставу. Воюй або працюй. Уряд розглядає низку кроків, покликаних вивести з тіні доходи людей, які отримують зарплату в конвертах та не сплачують податки. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на форумі «Україна-2024. Незалежність». Ці новації мають на меті збільшити кількість робочих місць та стимулювати зростання середніх заробітних плат. Усе це необхідне для наповнення бюджету, де зараз бракує близько 15 мільярдів доларів на потреби оборони. Із цієї ж причини влада оголосила, що змушена збільшити податки. У вересні парламент має розглянути відповідний законопроект, яким, зокрема, буде підвищено з 1,5 до 5% військовий збір. Зараз у нас є критична потреба зібрати додаткові кошти саме на наш захист, на нашу обороноздатність. Це сотні мільярдів гривень. Фактично в парламент подані зміни до бюджету більш ніж на 500 мільярдів гривень цього року. Це те, що нам потрібно для того, щоб платити заробітну плату нашим військовим, кількість яких зростає, для того, щоб закуповувати відповідне обладнання, для того, щоб фінансувати український оборонпром. А який відсоток своєї зарплатні ви готові віддавати на військовий збір у час війни? І чи підняття податків – це єдиний можливий вихід у ситуації, коли захист країни потребує більше грошей? Пишіть, що думаєте в коментарях до цього ефіру на YouTube. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а випуск ТСН триває. Маємо ще важливі теми попереду.
Саме Вищий антикорупційний суд має розглядати справу про скасування арешту на корпоративні права газовидобувної компанії «Укрнафтобуріння», переконані адвокати компанії JKX Ukraine, яка є одним з акціонерів «Укрнафтобуріння». Сьогодні ВАКС знову закрив провадження у справі, бо це нібито не їхня підсудність. Адвокат компанії JKX Ukraine Володимир Жуков наполягає, що є всі підстави, щоб цю справу розглядали у Вищому антикорупційному суді, оскільки в матеріалах справи фігурують високопосадовці. Представник Офісу генпрокурора в суді Віталій Павлік заявив, що ця справа не є підсудною ВАКСу, бо на даний час не встановлено розмір збитків. «Укрнафтобуріння» була другою за обсягами видобутку газу серед приватних компаній, її передали «Укрнафті». Для визначення розміру цих збитків саме необхідно провести експертне дослідження. В зв'язку з чим, з метою встановлення істини у справі, слідчим призначено відповідну експертизу. Фактично важливо, що саме законний склад суду розглянув наше клопотання, і ми в даному випадку вважаємо, що саме Вищий антикорупційний суд, як суд належної підсудності, має право і може розглянути дане кримінальне провадження і саме дане клопотання про скасування арешту про майно. В протиправний спосіб заволоділи майном нашого довірителя з надуманих підстав. Рейдерська атака на музей пирогів. Приватна компанія фактично заволоділа майже 2 гектарами музейної площі. Йдеться про ділянку просто біля входу до музею під відкритим небом, де раніше була розташована музейна конюшня. Про це заявляють у адміністрації музею та в Мінкульті. Брифінг директорка музею Оксана Повякель та виконувач обов'язків міністра культури Ростислав Карандєєв дали саме на скандальній ділянці. За словами чиновників, ще 2 роки тому адміністрація музею через кадастрову карту дізналася, що землі музею куплені приватною фірмою. Мін'юст на вимогу музею скасував реєстрацію нових власників державної землі, але апеляційний суд пристав на бік покупця. В Мінкульті назвали це легалізацією рейдерства. Музей посилив охорону та вже підготував касацію. От ми зараз сидимо, оцей от звідси вже оцей кусок, він вже є захоплений. Я спеціально приготувала для вас акт, акт 76-го року, в якому чітко і ясно вказано, що ця територія належить музею. Сьогодні Міністерством культури, інформаційної політики разом з Міністерством юстиції України буде вчинена дія щодо відновлення справедливості, а саме подана касаційна скарга. Вона вже підготовлена. У Львові відкрили меморіальну дошку на честь Ірини Фаріон. Сьогодні 40 днів із дня її загибелі. Пам'ятну табличку встановили на фасаді будинку, де жила мовознавиця та екс-депутатка, і неподалік місця, де її вбили. Ушанувати пам'ять прийшли кілька сотень людей, рідні, друзі, колеги по роботі, просто небайдужі містяни. Ірину Фаріон, нагадаю, розстріляли в притул 19 липня. Від тяжких поранень вона померла в лікарні. У слідства наразі один підозрюваний – це 18-річний хлопець із Дніпра. Він у СІЗО. Для мене має значення, що коли писали про Ірину Фаріон, писали не слова епатажні чи скандальні, а писали, що вона надпотужна людина сучасності, герой України. І ми від родини будемо просити усіх українців підписати петицію, хто ще цього не зробив, щоб мамі присвоїли звання Героя України, бо вона боролася в тилу за мову, за культуру, за державу. Солене, варене, копчене, з проріззю, генеральське – це лише кілька найпопулярніших видів українського національного продукту сала. Неформальний день сала відзначають сьогодні в Україні. Звісно, ніяких офіційних заходів до цього дня не передбачено. Але ми вирішили нагадати, як краще обирати смачне сало і які його дози можна вважати дієтичними. Дмитро Фурдак вирушив на ринок із дуже відомим вам експертом. Я не міг зрозуміти, як ці дорослі те сало наминають, воно мені було ніяке. А тепер, чим далі до засвітів, тим більше я люблю те сало. Розумієш? Обирати національний делікатес вирушаємо з автором багатьох кулінарних рубрик Костою Грубичем. Він каже, сало, так само як і борщ, має бути предметом гордості українців. Це все рівно, що іспанцю сказати «не їж хамон».
Всі ж або французи там зі своїми сирами носяться, швейцарці. Костя переконаний, обрати дійсно смачне сало можна лише на базарі. Щоб перевірити свіжість продукту, журналіст Гурман використовує народний метод – сирник. Ми красти не будемо сало, ми тільки перевіримо. Туговато. Туговато. Якщо сирник погано входить у виріб, сало не зовсім свіже. А взагалі-то треба дивитися, щоб нюхати, щоб був специфічний такий запах, без кислоти, без кислинки. Це вас підкопчене трошки, так? Я сам сільський житель і знаю добре, і допомагав коліям. Пан Михайло нині живе в столиці, а родом із села Травневе на Хмельниччині. Нарікає, нині співвітчизники дещо зверхньо ставляться до сала. А дарма, каже чоловік. Сало, їм здається, трохи селянською їжею. Народ, можна так, я можу висловитися, що надмірна інтелігентщина. Міф, що сало не дієтичний продукт, розвінчує Костя Грубич. Якщо воно свіже і якщо воно якісне, то навпаки, там дуже насичені, корисні оці жирні кислоти. Це раз. Потім сало якісне, воно виводить радіонукліди, токсини. При ожирінні треба по чуть-чуть. Добова норма для здорової людини – 30 грамів 30 сала. Грам. У пані Валентини нарешті знаходимо свіже та смачне сало. Втриматися неможливо. Сало їдять кожен день. Сало – це найкращий продукт, який є в світі. Візьміть здачі. Так, це мало. Я знаю, ви ж заговорили мене, почекайте. Таке сало по 300 гривень. Є й скромніші опції. Може й дешевше взяти, ось по 100 гривень є. Є по 150 гривень, я вже продала, є по 200. Та в середньому сало вже давно стало дорожчим за м'ясо. Продавці кажуть, на м'ясо більший попит, тож фермери більше вирощують саме м'ясні породи свиней. Та уявити українське застілля без шматка запашного сала складно, погоджуються покупці. Це наше. Це наше, і цьому треба не соромитися, а пишатися. Треба популяризувати ще більше по світу. Дмитро Фурдак, Олександр Шиян, ТСН, 1+1. У коментарях можете сміло зізнаватися, любите сало, чи може навпаки, а ще в яких найнезвичніших комбінаціях його куштували. Наприклад, колись галасу наробило львівське сало в шоколаді. Але, може, ви знаєте і більш екзотичні варіанти. Я на цьому випуск ТСН завершую. Підписуйтесь на наш канал на YouTube, ставте дзвіночок, щоб не прогавити ефіри. Наступний вже завтра, а поки що ось підсумки вівторка, 27 серпня. В Україні запроваджено екстрені вимкнення електроенергії. Світла не буде, але графіки не діятимуть у столиці, а також у Київській, Дніпропетровській, Одеській та Донецькій областях. Раніше «Укренерго» попереджало, що у вівторок без електрики одночасно може бути від 50 до 70% населення. 5 крилатих ракет Х-101 та 60 шахедів збили цієї ночі наші захисники неба. Загалом по Україні ворог запустив 81 ударний безпілотник та 10 ракет. Це вже була друга доба масштабних обстрілів. У понеділок Україну атакували щонайменше 127 ракет та 109 безпілотників. У Кривому Розі надзвичайники шукають людей під завалами зруйнованого готелю. Росіяни вдарили по будівлі балістикою близько опівночі. Двоє людей загинули відразу, п'ятеро – поранені. До 3 зросла кількість загиблих у Запоріжжі. У лікарні померла 86-річна жінка, яка зазнала тяжких опіків під час нічної атаки дронів. Загалом поранених 6. Унаслідок прильотів потрощено вікна у 12 багатоповерхівках. Побито понад 20 приватних будинків. Податки мають зрости. У вересні парламент розгляне відповідний законопроект. Зокрема, буде підвищено з 1,5 до 5% військовий збір. Також уряд розглядає низку кроків, покликаних вивести з тіні доходи людей, які отримують зарплатню в конвертах та не сплачують податки. Про це розповів прем'єр-міністр Шмигаль. За втечу нардепа Артема Дмитрука мають знайти конкретного відповідального. Таке розпорядження дав президент Зеленський. Дмитрук утік з України 24 серпня, а вже після втечі йому висунули підозру за напади на правоохоронця та військового. Поліціянти вже встановили місце перебування Дмитрука. Він має добровільно повернутися в Україну і прийти на допит. Якщо ж ні, буде оголошений у міжнародний розшук.